Сільському будинку культури святкують перший випуск університету третього віку. 420 студентів сьогодні отримали сертифікати про закінчення вишу. Усі вони – пенсіонери. Миколі Славінському 80, каже, вчив одразу дві мови. Я польську вчив і українську. Питають мене багато, а що ти не знаєш українське? А ти знаєш? Та їлі кожне своє споткання, винік бачення, не мав знання. Що це означає? Ну, кожен ховав своє побачення, щоб ніхто її не бачив. Ми знайшли себе. На англійській мові ми вивчали пісеньки, ми співали пісні, ми вивчили граматику, ми знаємо часи. Ми елементарне знання по-англійськи маємо і знаємо. І яка радість була для нас, що ми вже стали ніби артистами, почали співати пісні і ще на сцені. Комп'ютерну науку опановували 60 студентів університету. Зі студентами, власне, факультет основ володіння оргтехнікою працювати було взагалі не важко. Це люди, у яких є бажання вчитися, бажання освоювати техніку, комп'ютери, планшети, мобільні телефони. Оскільки у багатьох з них діти працюють за кордоном, проживають за кордоном, вони хочуть з ними постійно спілкуватися, бути на зв'язку. Коли починаємо навчання, ми намагаємось подолати страх. Страх перед тим, що щось не те натиснув, щось не те увімкнув, аби чого не сталося. А потім вже навчаємось, як створити папку, як створити файл, як зателефонувати в скайпі, в вайбері. Дивись, Миша, це така пластмасова штука з довгим дротиком. Бачиш, подьоргай її, і стрілочка буде рухатись. Зарухалась? Мене нічого не дьогається. Так, певно, цей комп'ютер не бачить Мишу. Ось так під звуки Хмельницького муніципального оркестру завершився перший випуск Хмельницького університету третього віку. Його слухачі мали змогу безоплатно навчатися у рамках програми піклування на 2017-2021 роки. З міського бюджету на рік, на півроку було виділено 360 тисяч гривень, на цей рік 700. Навчання одного нам обійшлося, обходилось 57 гривень в місяць. Це невеликі кошти для міста, але дуже великий результат для тих людей, які ще потребують підтримки їхньої активності, мотивації. Впродовж року студенти університету третього віку навчалися на 10 факультетах. У вересні стартує новий набір слухачів. Ірина Аріон, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.